У нас є ультиматум, ось є пункти виконуйте, і тоді ми закінчимо війну. Це неправильно ні до чого не призведе ні до якого результату. Питання не в мені. Питання знов таки в тому, що ми повертаємося в тому, що люди і влада об'єднана. Ми всі не зможемо це зробити. Не можна ультимативно. Ми Не зможемо виконати ультиматум. Ультиматум не зможе зробити, виконати Україна. Ось, і все. просто ми не зможемо це фізично. Ми втратили людей. Втратили... Тобто, як, як це ти можеш? Ну, як ти можеш зробити? Тобто, треба нас всіх знищити, тоді їх ультиматум буде автоматично виконаний. Наприклад, віддайте нам Харків. Да? Наприклад, віддайте нам Маріуполь, віддайте нам Київ, ні Харків, ні Маріупольці. Ні кияни, ні президент, ми не зможемо це зробити. І, і ми навіть це бачимо в окупованих містах в Мелітополі, Бердянську, в цьому направленні так. Коли вони заходили, люди не віддають їм. Вони піднімають прапор, люди знімають. Вони вбили людину. Да, люди сховались, в ніч прийшли, зняли прапор. Ну, ви що ви хочете? Всіх нас знищити. Тому я і відповів. Ми можемо виконати ультиматум тільки коли нас не буде.